Забери, не хочу. Сюди. Скоро урок почнеться. Ой, урок. Як чудово. А можна я разом з вами буду навчатися? Я так давно про це мріяла. Я туди з крайничком посиджу. Ага, заважати нікому. До мене на урок. Не звертайте увагу, друзі. Продовжуємо. Скажіть, будь ласка, ви зрозуміли зміст моєї пісні? Дякую, вчителе. Ми все зрозуміли. А ти, новачок, запам'ятав ці чарівні слова? Але я багато чого зрозумів. Тому перепрошую, залиште мене у спокої, будь ласка.